Депутати взялися за традиційні сімейні цінності. Що ж це за стратегія розвитку і чим вона відрізняється у звичайних громадян? Нові умови констатації смерті. Про що мають знати родичі і які відтепер обов'язки сімейного лікаря? Скоро кияни отримують платіжки з новим дописом за центральне водопостачання та водовідведення. Що робити людям, які мають лічильники, і чи повинні вони сплачувати кошти за об'єм небалансу будинку? Що таке сімейні цінності і як їх збираються захищати? Нові умови порядку констатації смерті у випадку її настання поза межами лікувального закладу. Про що повинні знати родичі? Про це і не тільки дізнаєтеся вже за мить. Це програма «Київ Лайв». Ми розпочинаємо. Раніше для того, щоб зафіксувати смерть померлого, було достатньо зателефонувати за номером 103, однак з появою сімейних лікарів ця процедура дещо змінилася. Для тих людей, хто підписав декларацію, звертатися за допомогою з цього питання рідні зможуть до сімейного лікаря, але тут необхідно враховувати графік його роботи. Що робити людям, які так і не підписали декларацію, і хто в такому разі має зафіксувати факт смерті? Сьогодні будемо з'ясовувати це в студії, і до нас зараз завітає Леся Грицишин, перший наш гість. Це начальник управління охорони здоров'я Дарницької районної державної адміністрації. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий. Запрошуємо до цієї студії Сергія Шульженка, голову управління Європейської поліцейської асоціації в Україні. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаємо вас. І одразу ж будемо розпочинати? Будемо розпочинати і, звичайно, нагадаємо принагідно телефон 223-0971. Ми традиційно працюємо в прямому ефірі і традиційно чекаємо на ваші дзвінки. Можете поставити запитання нашим гостям, висловити свої думки, можливо, поділитися своїм досвідом життєвим. Розуміємо, що тема складна, можливо, комусь буде складно відкрити свої емоції, почуття, але було б це дуже доречно в контексті допомоги іншим. Як звертатися, куди звертатися, що робити, якщо, власне, не вдається зафіксувати факт смерті. Будемо це з'ясовувати впродовж ефіру. Як зараз відбувається процедура оформлення свідоцтва про смерть? Пані Лесю, розкажіть. На жаль, в нашому житті є певні періоди, коли родичі померлого попадають в обставини, де необхідно чітко знати, куди звертатись, щоб отримати певні акти цивільного стану. Людина в цей час, звичайно, перебуває в екстремальному стані. Це факт фатальний, трагічний. Так що ми сьогодні зібрались для того, щоб принагідно ще раз акцентувати увагу, куди необхідно звертатись в таких випадках. У випадку смерті, яка настала в помешканні або території, яка прилягає до помешкання, тобто в дворі, якщо це приватний будинок, необхідно звертатися за фактом констатації смерті до лікувального закладу найближчого, який надає первинну медичну допомогу. Для того, щоб не завжди людина знає, не завжди кожен має можливість зайти на сайт лікувальної установи, простіше набрати номер 103 і там центр екстреної медичної допомоги дозве вам номер телефону або перенаправить ваш виклик до центру первинної медичної допомоги. Це незалежно від того, є сімейний лікар чи немає сімейного лікаря. Тому що ось з посиланням на інформацію Департаменту охорони здоров'я міста Києва, наступне, що якщо така ситуація трапилася в будні з 8 до 20.00, або ж у вихідні дні з 9 до 15, то необхідно звернутися до сімейного лікаря, з яким підписано декларацію. Тобто тут на вибір або до сімейного лікаря, якщо декларація підписана, або центрів охорони здоров'я первинної ланки. Я надам роз'яснення. Так. Якщо це є відповідальний пацієнт, відповідальні родичі, які знають телефон свого сімейного лікаря, які до нього часто звертаються, можна набрати телефон сімейного лікаря. Но сімейний лікар не є окремою юридичною особою. Навіть коли
пацієнт укладає декларацію, то декларація оформляється на прізвище лікаря. Ну, проте лікар виступає як людина, яка є в трудових відносинах з центром первинної допомоги. І на декларації є всі реквізити центру первинної медичної допомоги. Тобто в таких випадках сімейний лікар, він просто стає проміжною ланкою, так? Щоб, скажімо, ну, от дійсно, як ви зазначили, ситуація надскладна і емоційно дуже складно. Напружена. І звичайно, ну, ось куди звертатись, до кого? Набрали сімейного лікаря, і це ось саме ця та ланка, яка допоможе потім із контакту... Скоординує дії, так? Правильно я вас розумію? Так. Якщо ж сімейного лікаря немає, декларація не підписана, а таких людей ще досить багато, адже за останньою інформацією безпосередньо від МОЗ близько 25 мільйонів лише підписали. Так, це більша половина населення, але залишається але значна частина. Так, прошу. І законодавець ще так дозволяє, бо до липня медична допомога надається як за первинна медична допомога, як за деклараціями, так і за територіальною ознакою. Угу. Ну, власне, про весь алгоритм подальших дій будемо детальніше з'ясовувати. Пане Сергію, я хотів би, щоб ви пояснили, наскільки важливо дійсно мати всі відповідні акти, наскільки і в якому разі, до речі, потрібно звертатися насамперед до правоохоронних органів? Ну, до правоохоронних органів потрібно звертатися в тому випадку, якщо ви вважаєте, що дана смерть була насильницькою. Угу. От, тоді потрібно звертатися до правоохоронних органів. Правоохоронні органи, приїде слідча оперативна група. От, також приїдуть правоохоронні органи, виключать лікарів, які потрібні, доставить дане тіло до моргу, проведеться розтин, і морг видасть довідку про розтин, або смерть була дійсно насильницькою, або смерть була не насильницькою. Якщо смерть не насильницька, правоохоронців потрібно викликати, адже і далі в процесі власне оформлення всіх документів ланка правоохорони, вона ж з'являється? Ну, якщо смерть була не насильницька, то правоохоронних органів ну немає. Не вважаю сенсу відволікати і викликати на даний виклик. Для цього є медична служба по лінії 103. Якщо людина в панічному стані зателефонувала на лінію 102 і сказала, що так і так людина померла, я думаю, що служба 102 в будь-якому випадку направить туди правоохоронців, а також направить лікарів, а на місці вони вже з'ясують, яка була причина даної смерті. Якщо людина була ну, старенька, да, вже хворіла, то відповідно до цього є лікарі. Да? Якщо людина не хворіла, а була старенька, є підозри на те, що людину могли там наступники або там якийсь підписаний договір, або, як правильно сказати, є нотаріальні... Ну, назвемо так, нотаріальні зобов'язання. Так, да, да, могли... після смерті, які наступають, з голови вилетіло, то потрібно розбиратися і вести до експертів, які проаналізують стан смерті. Тобто тут ось ця порада, якщо діти, скажімо, або родичі знають, ну ось людина мешкала сама, потім вони до них пішла інформація, так, що ось вона померла. Тому в такому випадку тут варто було б так звернутися, якщо є підозра. Якщо ніхто людину не спостерігав, вона померла сама в своєму будинку, то так. Якщо людина жила сама, да, і тут з'явились якісь нотаріальні дії, тобто вона комусь подарила квартиру або відписала спадщину, і людина після цього помирає там за певний час, то я вважаю, що потрібно звертатися до правоохоронних органів, щоб вони повністю оприділили обставини даної загибелі людини. Якщо це була дійсно смерть не насильницька, то добре. Якщо це була насильницька смерть, починати кримінальне провадження, розслідувати і притягувати ту людину до відповідальності, відповідно до закону. Зрозуміло, є дзвінок у нас. У нас є телефонний дзвінок. Доброго дня, називайтесь, ми вас слухаємо. Алло, доброго дня. Добрий день. А якщо помирає, ви говорите, що... Якщо помирає десь у селі, 100 кілометрів від Києва, сімейний лікар в Києві, як можна його визвати? Якщо лікар сімейний, свій телефон не дає. Дякуємо вам. Почули ваше запитання. Ну, тут досить дивно, чому сімейний лікар не дає телефон. Для того має відбуватися контакт між пацієнтом і сімейним лікарем. Тут треба з ним поспілкуватися. А ось щодо відстані, дякую вам за запитання. Якщо трапляється така ситуація, прошу, будь ласка.
Якщо трапляється така ситуація, якщо декларацію, я не розчула, чи пацієнт уклав декларацію, чи не уклав декларацію. А давайте розглянемо два випадки. Добре, якщо пацієнт уклав декларацію, в нього є копія декларації, але не завжди родичі, якщо людина помирає, мають цю декларацію. Декларації обов'язково є номер телефона або лікаря, або медичної установи. В трудових відносинах, в яких перебуває лікар з тим надавачем первинної допомоги. Але якщо таких даних немає, звертатися в заклад первинної медичної допомоги за територіальною ознакою. А вже лікар виходить на місце і він розбирається. Якщо телефонує в заклад, якщо цей пацієнт спостерігався в закладі, якщо наявна медична документація, тому що сам факт констатації смерті далі за собою спонукає до виписки лікарського свідоцтва про смерть. А це вже фіксація акту цивільного стану. Це лікар, це є документ, який за собою певні юридичні висновки веде. Тобто лікар видає лікарське свідоцтво про смерть, так звана форма 106 облікова, тільки в цьому випадку, коли вона настала поза межами медичної установи. В тому випадку, коли пацієнт має встановлений діагноз, коли пацієнт спостерігався медичною установою чи лікарем, який констатує випадок смерті, чи працює в цій медичній установі. Є ще у нас якщо дзвінок. Лікар, давайте я закінчу вже. Давайте. Якщо лікар вийшов на констатацію смерті, ні, немає медичної документації, ні, цього пацієнта не знає територіальний орган, територіальний заклад первинної медичної допомоги, лікар констатує факт смерті. Но це лікарське свідоцтво він не виписує, в нього немає юридичних підстав. Такий пацієнт для уточнення причин смерті відправляється на патологоанатомічний розтин. Зрозуміло. Давайте ще послухаємо запитання від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Доброго дня. Ну, ви саме кажете, як це повинно бути. А на практиці трошки інакше. По-перше, в декларації телефон тільки реєстратури. Реєстратура телефону лікаря не дає. Я з таким питанням стикнувся, саме буквально 3 тижні назад померла сусідка. Дзвонимо в реєстратуру. Вам треба прийти. Кажу, ну саме найбільше йти, ви запишіть, хай лікар ж так і так буде йти. Ні, вам треба прийти. Власне, приходимо. А чому сусід прийшов поскаржуватися, які прийдуть в самородичі, одна жінка померла, їй 85 років. Кажу, вона прийти не може. Ми у сусідів такого заявлення взяти не можемо, їду домой. Беру таксі за свої деньги, сажу эту бабку в таксі, везу опять в поликлинику. Они все слово записали, потом пришел врач. Неужели это нельзя было все сделать или у соседей взять сообщение, или в телефонном режиме взять сообщение о том, что дедушке 94 года он помер. Прокомментируйте, пожалуйста. Почули вас. Запитання? Дякуємо. Пані Лесі, що робити в такому в такому випадку? Ну, якщо померла людина, значить лікар зобов'язаний вийти і особисто зафіксувати факт смерті. Ну, але ж ми ось почули, що відмова. А чому прийшли сусіди? Нехай прийдуть родичі. Ну, я не зрозуміла, чи це для лікарського свідоцтва, чи за констатацію. Ви розумієте, треба розмежувати два поняття. Я розумію. Факт констатації смерті і факт виписки лікарського свідоцтва про смерть. Ну, я так розумію, що тут йшла мова про факт констатації смерті, правильно? На факт констатації смерті повідомляє, чи в реєстратуру, чи до чергового адміністратора. І зобов'язаний лікар, це він не прийде, як кажуть, от за 10 хвилин, за 20 хвилин, но протягом годин законодавець не визначає терміну, протягом якого лікар має прийти на констатацію смерті. Ну, але ж цей термін не розтягується на дні. Ні, звичайно, протягом робочого дня. Тобто, якщо, як кажуть, давайте змалюємо ситуацію. Поступив, що потрібно вийти на констатацію смерті в 10 годин. Я так думаю, що я працюю в Дарницькому районі,
до 14-ї години, тобто коли працює перша зміна, обов'язково хтось вийде на констатацію смерті. В таких випадках, якщо це перше до нас поступив цей випадок, ми інформуємо органи національної поліції, тому що виписується висновок про факт ненасильницької смерті. І в цьому висновку, який підписує працівник національної поліції, також його завіряє лікар. Для того, щоб скоординувати свою роботу, щоб національна поліція не чекала на медичних працівників, медичні працівники не чекали на національну поліцію. У нас є телефон чергової частини, ми координуємо свою діяльність і виходимо разом на факт констатації ненасильницького випадку смерті. Пане Сергію, я хотів би, щоб ви теж прокоментували цю ситуацію. Тут неправильно вчинили або ж не до кінця там ознайомилися з правилами констатації смерті. Ось наш дозвонювач телефоном, чи власне там трішечки, можливо, наплутали безпосередньо в закладі, куди звернулися? Чи мають право сусіди, знайомі звертатися за ось таких випадках? Дивіться, на мою думку, я вважаю, що мають право звертатися всі. Тобто, якщо людина бачить, що людина померла, то він зателефонує 102 або 103, і повинна бути реакція з того чи іншого органу. Ну, я не розумію взагалі, чого їхати в ту поліклініку тим сусідям. По телефону позвонили, зателефонували 103, приїхала в медична установа. А медична установа сама повідомляє вже правоохоронні органи. А якщо виклик знаходить по лінії 102 до правоохоронних органів, то правоохоронні органи повідомляють медичну установу. І вони скоординовано виїжджають всі разом. Тобто можна, знову ж таки, наголосити нашим глядачам, якщо навіть це там ви зрозуміли, що померла людина, це не ваш родич, можливо, навіть це не обов'язково друзі чи знайомі, а просто ви зрозуміли, що померла людина, одразу телефонувати 103 або 102. Да. Відповідна координація між цими службами існує. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго дня, ви в ефірі, слухаємо вас. На жаль, зірвався дзвінок 223-09-71. Телефонуйте ще раз, одразу будемо вмикати вас. Я розумію, що інколи доводиться почекати на лінії, але ми знаємо, що дзвінок є, тому буквально трішки зачекайте, і ви одразу будете в ефірі. Так, і стосовно, пане Сергію, до вас буде запитання. Ви говорили про те, що не на всі виклики можуть приїжджати саме правоохоронні органи. На які випадки можуть приїжджати? Тому що є така інформація про те, що спочатку приїжджає медичні установи, медичний заклад, працівник медичної установи, і після чого вони надають інформацію вже правоохоронним органам. Але ви говорили про те, що не в всіх випадках. Що це мають бути за випадки? Ну, наскільки я зрозумів, не завжди є доцільність для приїзду правоохоронців, правильно? Ну, дивіться, якщо це смерть ненасильницька, то лікарі повідомляють, якщо лікарі перші прибувають на місце, вони повідомляють правоохоронні органи і координують дії. Якщо там дійсно нема жодного випадку насильницької смерті, а дільничний інспектор, який обслуговує, знаходиться в іншому населеному пункті, йому час добирання там становить там 2-3 години, то дільничний інспектор може під'їхати в клініку або пізніше під'їхати і підписати дану констатацію смерті. Якщо це факт насильницької смерті, то медична установа в жодному випадку не має права заходити на місце скоєння даного злочину. Вони чекають з надвору, поки не приїде слідча оперативна група, і тільки після закінчення всіх слідчих оперативних дій на місці, і коли слідчий дозволить забирати дані вже тіло на експертизу, тільки після того медичні співробітники його забирають і перевозять в морг. Ну, не в морг, а до експертів. Зрозуміло. Давайте ще послухаємо глядача. Добрий день, будь ласка, ви в ефірі. Говоріть, ваше запитання. Да, здравствуйте. Ви знаєте, тут дуже важливий момент один. Ви говорите, що для посвідчення смерті запрошуються представники правоохоронних органів, зокрема поліції. Ви знаєте, тут інколи дуже ситуації є, що дуже важко визначити факт, наприклад, самогубства. Ну, зрозуміло, коли є там випадки ударів і таке інше, або кулі,
то це зрозуміло більш-менш. Але коли є, вибачте мене, людина знайшли під під'їздом, вона випала, або ж її штовхнули. Це дуже важко визначити, її штовхнули чи вона випала. Або знайшли, вибачте мене, повішеним. Тут теж можуть бути випадки, коли важко визначити. Тому дуже важливо, щоб поліція не просто, вибачте мене, ми чекали від них як від останньої інстанції, а щоб вони як колись раніше співпрацювали державні органи з представниками священнослужителями, тому що інколи люди, які спілкуються з священником, вони інколи видають такі, скажімо так, інформацію, що може стати в нагоді, щоб вияснити це насильницька чи не насильницька смерть. Тому я прошу правоохоронні органи цим не ігнорувати, особливо родичів, також на це звертати увагу. Почули. Дякуємо за ваш дзвінок. Ну, власне, якщо є підозра на самогубство, то тут без правоохоронців ніяк. При всьому випадку, якщо людина повішена або людина звідкись впала з великоповерхового будинку, при всіх випадках медики допускаються тільки тоді, коли закінчаться первинні дії слідчо-оперативна група. В іншому випадку медики не допускаються. Що касається по поводу священнослужителів, можу пояснити таке питання. Є лікарська таємниця, є таємниця слідства, є таємниця ісповіді. От, і якщо священнику після смерті, я затрудняюсь, дозволено розкривати таємницю ісповіді, то тут буде велика користь для правоохоронних органів. Якщо йому не дозволено це робити, согласно церковних своїх канонів, то ми ж не маємо права його там саджати за те, що він щось знав, а не повідомив про це. Ну, тут треба чітко... чітко розподіляти повноваження того чи іншого органу, включаючи і священнослужителів. Зрозуміло. Пані Леся, ось продовжуючи запитання нашого і думку нашого слухача, хотів би поцікавитися діями безпосередньо медиків, ось коли людина, можливо, вчинила самогубство. Або ж таки це не насильницька смерть. Насильницька смерть, так? Або це, можливо, хтось підштовхнув до такого кроку. Тут ми зрозуміли позицію правоохоронців. Щодо медиків? Ну, коли є виклик і медичний працівник приходить перший, і якщо він бачить якісь видимі ознаки, медичний працівник не має юридичної освіти, але він бачить якісь видимі ознаки насильницької смерті. Ну, як казав наш додзвонювач, коли людина кинулась з поверху самогубства, то тут явно, що це не є проста фізіологічна смерть. В таких випадках медичний працівник, як сказав Сергій, не підходить до тіла і не здійснює ніяких дій. Він викликає негайно працівника Національної поліції. Дія медичного працівника тоді, коли померла людина, як кажуть, знаєте, така свята смерть, в своїй постелі, людина вже спостерігалась у лікаря, людині є встановлений діагноз. От тоді поступає низка дій лікаря, який за собою веде до констатації факту смерті, виписки лікарського свідоцтва і подальшому оформленню свідоцтва про смерть. Ось щодо юридичної площини, звернемося до фахівця. Юрій Білоус, адвокат, з нами на зв'язку телефоном. Юрію, вітаю вас, радий чути в нашому ефірі. Доброго дня, радий чути, добрий день. Обговорюємо досить таку складну тему, вона, на жаль, торкається кожного з нас. Ось хотілося б від вас почути, наскільки важливим є дотримання процедури і констатації смерті, і безпосередньо виписки свідоцтва про смерть для родини, для сім'ї, ці документи і ця фіксація, наскільки є важливою, і що говорить нам буква закону про дотримання термінів і про повноваження відповідних органів? Будь ласка. Я хотів би ще в першу чергу зазначити, почув, що казала колега в студії, що якщо в тому випадку ви виявили, наприклад, що людина померла в місті, на вулиці, десь чи в потязі, чи в будь-якій іншій обстановці, ну, потрібно розуміти чіткий порядок дій. Це швидка допомога, це органи Національної поліції, невідкладно дзвонити, телефонувати, викликати їх. Нічого руками, підкреслюю, нічого руками не трогати, тому що не торкатися ні до чого, нічого нікуди не пересувати, може, для зручності якоїсь. Тобто не треба цього робити, тому що дуже важливо розуміти, що
приїде поліція, приїдуть лікарі, будуть проводити огляд місця, будуть проводити при необхідності огляд трупа, можуть вилучати в подальшому речі, документи, можуть знаходитися в приміщенні, наприклад, можуть вчиняти інші необхідні дії для встановлення в подальшому, можливо, і наявності ознак злочину, притягнення винних осіб до відповідальності, якщо ви не хочете перебувати багато разів на допитах, брати участь у численних проведеннях слідчих дій, інших, то я порадив нічого в цьому випадку не робити. А на рахунок того, чи потрібно свідоцтво про смерть, безумовно, це потрібно, тому що це актом цивільного стану, народження, смерть, одруження. Це дуже важлива складова, зокрема, для отримання спадщини, для вступу в спадщину, для інших дій, які вчиняються в державі, наприклад, в судових органах, припиняється провадження у справі щодо особи, якщо вона є померлою. Для цього є необхідний документ, яким потрібно таку обставину підтвердити. Це свідоцтво про смерть, яке видається не пізніше 5 днів, там взагалі 3 дні, але є випадки, коли не пізніше 5 днів з дня смерті. Тому, безумовно, цей документ потрібен. Є у нас закон про державну реєстрацію актів цивільного стану. Він не складний, він простий, там порядок прописано. Є підзаконний акт. Завжди можна зателефонувати до державного органу, отримати всю необхідну інформацію задля того, щоб отримати цей документ, подальшому його спрямувати туди, де потрібно припинення права, по-перше, і, наприклад, реалізація вашого права, яке виникло у зв'язку з смертю особи близького родича, чи тієї особи, з якою ви маєте зв'язок. І ще дуже коротко, якщо відбувається це все, ну, дуже багато зараз громадян України працюють в інших країнах, і, безумовно, є смерті. Що потрібно робити в такому випадку? Це реєструється смерть саме. Реєструється органом реєстрації актів цивільного стану іноземної держави, і ця інформація передається Міністерству закордонних справ. Свідоцтво таке може видаватися, наприклад, що це корабель, повітряне судно в найближчому місці, де можливо отримати свідоцтво про смерть, таке свідоцтво може бути видано. А взагалі воно видається за місцем проживання, чи за місцем останнього перебування, за місцем виявлення трупа, наприклад. Також, якщо немає місця проживання, воно невідомо, не встановлено, можна отримати. І там це все вимоги закону, які є, які повинні виконуватися. Пане Юрію, що стосується висновків судово-медичної експертизи, ці висновки, наскільки я розумію, вони передаються безпосередньо правоохоронцям, а чи потрібні ці висновки родичам, близьким померлого? Чи повинні вони передаватися? Так. Родичі мають право ознайомитися з цими висновками, і якщо, наприклад, вони мають підстави вважати, що була насильницька смерть, а висновки експерта кажуть, що насильницької смерті не було, причин для цього не було, відповідно, кримінальне провадження закривається. Безумовно, вони мають право на оскарження такого рішення слідчого в судовому органі. Це питання вирішується зараз швидко, скарга не потребує сплати судового збору, і люди мають право за допомогою скарги в подальшому подання інших доказів, ініціювання проведення слідчих дій, призначення повторної експертизи, в подальшому, можливо, вилика експерта, доводити свою правоту в тих обставинах, які вони вважають невірно встановленими. Пане Юрію, дякую вам за коментар. Нагадаю нашим глядачам, що Юрій Білоус, адвокат, був з нами на зв'язку. Дякуємо. І, пані Лесю, до вас таке запитання. Ми говорили вже про насильницьку смерть. Зрештою, можливо, будуть і такі випадки, які важко розпізнати. Скажімо, якесь отруєння. Що робити в тому випадку? Насильницька смерть – це не дефініція для лікувального закладу. Якщо приходить медичний працівник, а це тільки лікар, тільки у виключних випадках, які визначені 545-м наказом, в селах віддалених, де нема лікаря, констатувати смерть може фельдшер. Більше ніхто. Приходить лікар, і лікар бачить. Він може бачити тільки сукупність обставин, які викличуть в нього підозру на насильницьку смерть. От він прийшов і бачить, що синяки якісь, припухлості в людини, деформація кінцівки, яка не зв'язана з хворобою. От тоді він побачив, це лікар,
І далі його дії закінчуються. Він повідомляє негайно органи національної поліції, і вже далі дії розбираються правоохоронці. Виясняти, які це обставини насильницької, як вони виникли, це не є обов'язки і функції лікаря. Зрозуміло. Зараз ставимо три крапки. Зараз у нас коротка рекламна пауза. Продовж неї ви можете зателефонувати 223-0981, поставити запитання, дочекатися. І ми з вашого запитання будемо розпочинати, точніше, продовжувати нашу розмову. Залишайтеся з нами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Програма «Київ Лайв» триває. І зараз обговорюємо надважливе питання, проблеми із тим, як оформляти потрібно оформляти свідоцтво про смерть. І в мене буде запитання до вас, пані Лесю, стосовно того, якщо ми вже визначили так факти усі, отримали всі необхідні свідоцтва, що потрібно збирати, які документи необхідні далі родичам, щоб далі, власне, продовжувати справу. Лікар, який прибув на факт констатації смерті, видає довідку, яка засвідчує факт смерті. Ця довідка довільної форми, статистичної форми, яка затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я, немає. Це є довідка з штампом медичної установи, за підписом лікаря і печаткою для довідок медичної установи. З цією довідкою родичі повинні взяти паспорт, тобто який засвідчує особу, яка померла, і з довідкою про констатацію смерті йти в медичну установу. Лікарське свідоцтво не виписується, як кажуть, в помешканні і біля постелі померлого. Йде в медичну установу, таких пацієнтів ми приймаємо, стараємось прийняти поза чергою, щоб ми входимо в становище, розуміємо, що родичам ще, як кажуть, повинні вони здійснити низку заходів, і виписується на підставі факту констатації смерті, на підставі записів медичної документації, спостереження цього пацієнта в даному медичній установі, виписується лікарське свідоцтво про смерть. Надзвичайно важливо ще згадати і про вік померлого. Ось ми більше говорили в контексті, коли людина вже у віці, коли настала біологічна смерть, так, вдома, без ознак насильницької смерті. А коли, ну, теж трапляються випадки, ось помирає здорова людина в віці працездатному, не дай Боже, помирає там взагалі дитина, підліток. Ось тут які алгоритми дій? Такому випадку лікар тільки констатує факт біологічної смерті, що смерть наступила, і для уточнення причин смерті, тому що молода людина, якщо вона не хворіла ніякими такими захворюваннями, які б могли обумовити факт смерті, тобто не було онкологічної патології, не було якоїсь судинної патології чи інших складних захворювань, відправляється на патоанатомічний розтин, де визначається причина смерті. Пане Сергію, я хотів би уточнити момент, чи мають право родичі людини, яка померла, відмовитися від розтину або відповідної експертизи. Ну, ось скажімо, якщо навіть правоохоронні органи, є в них підозра на те, що це, можливо, чи насильницька смерть, або ж недостатньо, скажімо так, інформації, щоб встановити, це була насильницька смерть чи ні, і призначається відповідна експертиза. Родичі можуть відмовитися від неї, чи тут в обов'язковому порядку? А як вони від неї відмовляться? Ну, тут в обов'язковому порядку. Якщо правоохоронні органи встановлюють, або є на то причина насильницької смерті, або є підозра на причину насильницької смерті, родичі тут при чому? Ну, відправляється на заключення, на експертизу, і експерт определяє, яка була смерть, порушить уголовне діло, і в рамках уголовного діла проводиться розслідування. Родственники, вони, навіть якщо захочуть відмовитися, в їх заявлення ніхто не прийме. Ну, це смерть. Я чому запитую, тому що ось теж в соціальних мережах різне писали, що родичі, ну, теж
в стресі, в емоційному, звичайно, напруженні, і вони не хотіли, але експертизу все одно провели. Чому я і уточнюю, що закону каже, що обов'язково, якщо правоохоронці мають підозри, вони діють згідно з законом. Зрозуміло. Є телефонний дзвінок. Доброго дня, ви в ефірі, слухаємо вас. Алло, доброго дня. Задавайте запитання. Алло. Так, так, слухаємо вас, ставте своє запитання. Ага. От я з Херсонщини дзвоню. От у нас глухе село, да, і скажуть, умор треба, обов'язково вести умор. О. Чим вести, за свій счет, і не кажуть, що ж буде, ну, коло трупа там, як каже, розумієте, як. І якщо підозра, чи як виходить, за свій счет це робити треба, що... Ну, приблизно зрозуміли ваше запитання, тут навіть кілька можна... Одне запитання на кілька розкласти. Що стосується, власне, перевезення тіла в морг, скільки тіло там перебуває, хто за це відповідає? Як в таких ситуаціях діяти родичам? Ну, змійте, якби маєте на увазі морг для чого? Для патолого анатомічного розтину? Чи деколи тіло зберігають? Тому що враховуючи в Києві квартири невеликі. Угу. І деколи для зберігання тіла, а похорони це ж не є одномоментним актом. Ну, звичайно, ну ось скажімо. От я не зрозуміла, от давайте тоді по суті, давайте теж тоді розглянемось в двох варіантах, тому що і заразом охопимо ще й інші запитання, які можуть виникнути. Якщо є потреба зберігати просто тіло до моменту захоронення, тому що ось, як ви сказали, в Києві різні теж ситуації є, так. Фінансові витрати і відповідно всі... домовленості тут лягають на родичів. Родичів – це не медичний аспект цієї проблеми. Якщо для патолога анатомічного розтину, тоді визивається спеціальний медичний транспорт і доставляється тіло померлого чи в патанатомічний не відділення, чи в судово-медичну експертизу, це вже від обставин. Угу. Що стосується, власне, ось теж дзвінок був, я так зрозумів, що чоловік, який телефонував, казав, що ось у нас село досить таки далеко, віддалене. В такому випадку все одно зберігання тіла в морзі, перевезення, тобто транспортування, все одно лягає на плечі родичів і фінансова сторона, ну і так мовити, коректно, щоб сказати, і всі клопоти пов'язані з цим. Правильно я зрозумію? Ми говорили про факти, коли людина померла вдома, коли немає ознак насильницької смерті. Досить часто трапляється і в інформаційних стрічках можна досить часто побачити, там померла людина там, на зупинці, в метро, ось нещодавно теж був випадок. Якщо людина помирає не вдома, де-інде, так, або навіть в іншому, ну, до інших міст зараз поки що не будемо повертатися, в Києві, але десь ось на вулиці, в транспорті, як відбувається, власне, вся процедура констатації смерті потім? І як повідомляють, до речі, родичі? Адже ну, інколи буває, що потрібно навіть встановити і особу людини, яка померла. Согласен, не потрібно, а особу в будь-якому випадку треба встановити. Ну, я маю на увазі, якщо немає документів відповідних, а ось ну, людина вийшла без документів. В будь-якому випадку, у чоловіка ще є відпечатки пальців, у чоловіка є якісь там, може хтось з ним йшов, може хтось дітей побачив. В будь-якому випадку встановлюється, є... На сайті Міністерства внутрішніх справ неопознані трупи, там, де викладаються фотографії, люди можуть туди заходити, просматривати, може, когось з своїх родственників обнаружити. На той момент ці тіла определенне час хороняться, а потім вже, ну, я процедуру навіть не знаю, там, захоронення відбувається, либо вони в морге там зберігаються. От. Що касається, якщо чоловік умер не вдома, не в своїй постелі, там, або не в себе на дворі, то в любом случае первым, кого бы не вызвали, будет, это будут органы национальной полиции. Потому что даже если туда приедут медики, медики не будут касаться к данному телу. Они только единственное, когда могут касаться данного тела, это просто определить, живой человек или не живой. Если человек живой, ему надо экстренная медицинская помощь, они ее оказывают прямо на месте. И кто-то параллельно звонит в правоохранительные органы, если это действительно труп, то тогда вызывается правоохранительный орган, приезжает следственно-оперативная группа, и на месте следственно-оперативная группа уже работает согласно инструкции, согласно обстоятельствам, те, которые произошли, после чего
тело доставляется на судмедэкспертизу, там, где судмедэксперт делает заключение по причинам данной смерти. Потому что, может быть, и сердце у человека, там, тромб какой-то разорвался в метро, и смерть будет естественная. Но в любом случае возбуждается уголовное дело по причине насильницкой смерти, и в рамках этого уголовного дела проводятся все необходимые следственно-оперативные действия. После чего дело закрывается, если судмедэксперт устанавливает, что это... смерть была естественной. Если судмедэксперт устанавливает, что эта смерть была неестественной, продолжается дальше расследование дел. Ну и параллельно триває процес встановлення особи і контакти з рідними. У человека може бути карточка магазина какого-то, там сільпо, карточка заправочної станції, карточка любого там учреждения, фактом, что у него банковская карта. Mm-hmm. Ну что-то у него-то в любом случае с собой добудет какие-то документы. Если нет, то спрашивают, идет опрос, спрашивается там людей, может ближайшие там супермаркеты, может ближайшие, ну, происходит определенное слідно-оперативне дійство. Залежно від місця, так? Де Так. А як довго може тривати цей процес? Тому що, приміром, скажімо, людина приїхала зовсім з іншого міста, можливо, навіть зовсім з іншої області, і в Києві, скажімо, стало погано, і ось такий випадок стався. То що робити? Смотрите, якщо чоловік получав загранпаспорт чипований, або получав ID-карточку чиповану, то, в принципі, определення личності, встановки личності відбувається гораздо швидше. Тому що береться, якщо нету при ньому необходимых документов, берется отпечатки пальцев, которые позволяют, сейчас мы проводим уже, органы национальной полиции проводят хорошие показатели в Донецкой и Луганской областях, получены специальные приборы, которые уже на месте можем спокойно сканировать отпечаток пальца, есть база, сразу база вытягивает данные по человеку по отпечатку пальца. Это сейчас оно уже происходит в тестовом режиме, и за неделю тестирования показало очень хорошие результаты для определения той или иной, ну, человека. Она сверяет по разным базам, включающий базу, паспортную базу. Угу. Давайте послушаем еще глядача. Добрый день. Добрый день. Ласка, говорить, вы в прямом эфире. Добрый день. Прошу, будь ласка. У меня вопрос к Лесе Михайловне. Вот где-то минут 10 назад она... Алло, вы меня слышите? Так, слухаем вас. Объясняла, что если умер человек... молодой, без хронических болезней, без заболеваний, то тело направляется на экспертизу. А кем оно направляется? Кто это вызывает? Кого вызывает? Почули вас, дякуємо. Больше, наверное, ко мне. Тело, медики приезжают на место, устанавливают, ну, проверяется, если действительно это молодой человек и нету у него никаких историй болезней, медицинский работник вызывает органы национальной полиции, приезжает следственно-оперативная группа, проводит на месте определенное следственно-оперативное действие, данное тело доставляется на судмедэкспертизу, который уже эксперт устанавливает причину данной смерти. Вот. Что касается лиц, молодых лиц, ну, неважно, это можно даже не только молодых лиц касаться, если он действительно нету хронических заболеваний, он не обследовался там семейного доктора, або в участковой подстанции, або не находился на определенных обликовых записах, вот, то в любом случае судмедэкспертиза и медики здесь-то ни при чем вообще. Угу. Порушится криминальная справа за фактом насильницкой смерти, а потом уже она закрывается висновком медэксперта. Зрозуміло. Говорили ми також і про те, як працюють, власне, сімейні лікарі, про їхній час прийому в таких випадках. Говорили і про те, що одразу ж можна звертатися за телефоном 103. Тим не менше, власне, якщо от така ситуація і немає людині, до кого звертатися, або людина живе одна, чи можуть приходити сусіди в такому випадку? Ну, ось у нас був телефонний дзвінок, так? Досить часто. Людина самотня, або родичі далеко, родичі за кордоном. Якщо самотня людина помирає, алгоритм тут. Приходити в заклад для отримання лікарського свідоцтва про смерть. Так, я зрозуміла? Угу. Сусіди можуть прийти, але необхідно мати паспорт померлого. Без паспорта померлого лікарське свідоцтво про смерть, якщо це сусіди були справжніми сусідами, цікавились життям свого сусіда і знають, де паспорт. Або в таких випадках, якщо немає близьких родичів, ну, родичів, які живуть близько,
по телефону викликаються родичі прийти, вони можуть, але тільки з паспортом померлого. А ще давайте розберемо таку ситуацію, якщо, скажімо, святкові дні, там 31 грудня чи 8 березня, як тоді працюють і до кого тоді в таких моментах звертатися можна? Відповідно до порядку надання первинної медичної допомоги, первинна медична допомога надається щоденно з понеділка до п'ятниці з 8 годин ранку до 20 годин вечора. Угу. У вихідні і святкові дні вона надається з 9 годин до 15 годин. Я б хотів дещо повернутися до ситуації, що людина самотня померла або ж близьких людей, родичів не вдалося знайти, то ось тоді на кого лягає фінансові витрати і транспортування тіла, і відповідно потім захоронення? Чи можете відповісти на якщо це людина самотня і була похилого віку, то в нас є територіальні органи соціального захисту. Угу. І такі люди, вони є на обліку в територіальних центрах по наданню соціальної допомоги малозабезпеченим і самотнім. До них ходять соціальні працівники. І, в будь-якому так, разі випадку, ці люди були під наглядом, так, під опікою, так, і потім вже далі. Хтось опікується, так. Ми ж все ж таки, ми соціальна країна і йдемо до соціальної країни більше гарантій. Я б хотів би повернутися, ми згадували, якщо, скажімо, самотні люди вже у віці, смерть настала, і є підозра, що, скажімо, знову ж таки, як ви згадували випадки, коли, можливо, людина десь нещодавно, там, скажімо, переписала спадщину, нещодавно уклала той чи інший юридичний договір. Ось включався Юрій Білус і наголошував на тому, що це є досить серйозною підставою. З'явилась людина, яка раптово почала спостерігати за даною людиною, ухаживать за ним, до того момента не было этого человека, это все равно отправляется тело туда на ростин судмедэксперта, и судмедэксперт делает заключение. Но про эту информацию должны владеть работники правоохранительных органов. То есть, если их никто не проинформирует, что появился такой человек, который там последних там месяц резко начал наблюдать за этим человеком, то, естественно, что, правоохранительные органы не Ванга, и они же не будут знать про эту ситуацию. Ну, звичайно, и тут уже насамперед родичам, друзям, близьким треба пильнувати і розуміти, тому що і може відбутися констатація ненасильницької смерті, потім захоронення і все. Обично для этого є голова сільради, который знає все. Або там голова територіальної громади об'єднаної. Ну, голова територіальної громади об'єднаної може не знати, тому що в зависимості, скільки населених пунктів туди війшло. Ну, є голова сільради, який об этом в курсі, повірте, він в курсі всього, що відбувається на його території, включаючи навіть обезпечення похорон, якщо це самотня людина, яка умерла ненасильницькою смертю, це все одно лежиться на плечі і голови місцевого, органу місцевого самоврядування. Ну, звичайно, тут якщо говорити про об'єднані територіальні громади або ж про якісь маленькі населені пункти, то зрозуміло, так що один одного знають. А якщо говорити про великі міста, і, скажімо, людина одна ж проживала, в неї немає родичів, а хтось, так би мовити, з'явився за місяць до того випадку, що трапився. Таких людей на такому присмотрі стоять в органах місцевого самоуправління і в тому числі в органах соціального захисту. Что если там даже кто-то появится, то органы социального защиты, они уже, как только человек появился, уже проинформируют правоохранительные органы, что появился такой-то человек, и может быть причины какие-то определенные непонятные действия, включающие с переписью там квартиры, дарственной и прочие разные таких вещей. Угу. То есть органы социального... Тут на упередження вже навіть. Тут бдят органы социального защиты, поверьте мне, и очень неплохо. Давайте послухаємо ще глядача, залишається у нас не так багато часу. Добрий день, будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання. Здравствуйте, у мене такий вопрос. От якщо чоловік умирає вдома, не в лечебному учреждении, не насильственной смертью, всегда ли проводиться вскрытие? И могут ли родственники отказаться от него? Угу. Спасибо. Зрозуміли, дякую за ваше запитання. Ось я ставив запитання пану Сергію, чи можуть родичі відмовитися від відповідних експертиз, якщо це є, скажімо так, причини вважати, що це насильницька смерть, то вони не можуть відмовитися. Ні, не можуть відмовлятися, але їхні відмови нікуди ж не дінуться, все одно проведеться експертиза. Ось, ну, тобто тут експертиза буде. А якщо, власне, це не насильницька смерть, то тут експертиза ж не обов'язкова, так? Слушне питання, і я хотіла акцентувати увагу, якщо у вас є родичі,
дідусь, бабуся, мати, тітка похилого віку. І, знаєте, деякі люди похилого віку відчувають себе досить гарно за станом здоров'я і не звертаються до медичних працівників. А лікар деколи сімейний, не має можливості дійти профілактично до кожного пацієнта, хоч він старається це в своїй роботі. Обов'язково треба родичам задуматись над тим, що рано чи пізно людське життя має термін закінчення, колись ми можемо зіткнутися з такою ситуацією. Я всім раджу, якщо у вас є люди, якщо у вас є родичі літнього віку, зверніться до свого сімейного лікаря, відвідайте його. Нехай, якщо пацієнт такого вже похилого віку, що він не може прийти в медичний заклад, то принагідно буде вільний час у лікаря, лікар його відвідає вдома, в помешканні, обстежить його, зробить такий мінімальний обсяг аналізів, щоб вияснити стан його здоров'я. Бо бувають такі випадки, коли родичі приходять і кажуть, так це ж бабуся, вона нічим не хворіла, вона все нормально, їй 95 років, а піднімає медичну документацію, а там останній запис, ще коли вона працювала, як кажуть, на радіозаводі, коли вже і заводу радіо немає. І знаєте, і лікар, і тоді напруження таке, і лікар в такому такій ситуації, він не має юридичних підстав, він цю пацієнтку не спостерігав, записів в медичній документації немає, діагнозу встановленого немає, писати діагноз старість і універсальний атеросклероз лікар не має права. Повинна бути з'ясована причина смерті. Так що, принагідно, будь ласка, звертайтесь до своїх сімейних лікарів, дільничих терапевтів, не залишайте своїх родичів похилого віку без медичного спостереження. Дуже мало часу, є ще у нас телефонний дзвінок. Добрий день, будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Алло, добрий так? день. Слухаємо. Мене звати Галина Івановна, я дзвоню з Києва. Вот скажите, я бы хотела с вами поделиться вот таким вот происшествием. У нас вот недавно, совсем 14 января, были похорона. Мы хоронили пожилую женщину, которой 82 года, и похоронами занималась ее родная сестра, 80 лет. Угу. И когда мы вот в морге все оформили, короче, когда забирать нам покойника, нам надо было взять разрешение с прокуратуры. Прокуратура находится в Подольском районе на Константиновской, 19А. Это же просто издевательство над людьми. Человеку 80 лет, мы привезли ее в прокуратуру, и нас погнали по всей Красной площади, чтобы мы ксерок сделали документов. Это что такое? Это разве так можно с людьми вот так обращаться? Я думаю, что тем более в прокуратуре стоят все условия, которые могут ксерок сделать в кабинете. Ми почули. Дякую, ну і такі запитання. Нюанси, такі ситуації. Ну, по прокуратурі це, на жаль, не ко мені, але якщо отримати довідку з прокуратури, це чисто чоловічий факт. В прокуратурі є дійсно куча приспособлень, які можуть зняти і ксерокопію, і треба видати довідку, якщо треба прокурор. І в таких випадках, звичайно, прокуратура не заморачується в бюрократії. Тобто це людський фактор? Так, да, це, не буду говорити, Редиска, в общем, так. Зрозуміло. Я б хотів би ще один момент уточнити. Ми згадували про нього. Якщо смерть все-таки настала в медичному закладі, який алгоритм дій тут і для родичів, і загалом, що будуть робити медичні працівники? Якщо смерть настала в медичному закладі, такі померлі всі підлягають паданатомічному розтину. Тут вже згода, не згода родичів. Всі підлягають, деколи родичі пишуть, що вони не згідні. Ну, взагалі, по алгоритму дій вони підлягають патоанатомічному розтину. І видається довідка. І медичний заклад сам доставляє тіло померлого на розтин. І видається довідка медичним закладом. І ще ми говорили про оформлення, власне, документів, і глядачі телефонували, запитували, що дуже довго і проходити їх можна. Тим не менше, які терміни оформлення і куди потрібно, далі інстанції, куди потрібно звертатися? Оформлення лікарського свідоцтва про смерть, якщо є наявна медична документація, лікарське свідоцтво про смерть оформляється, це трошки така справа, воно досить складне в оформленні, але хвилин, це все залежить від лікаря, від його професійних навиків, від 10 до 20 хвилин.
Тобто медичній установі. Якщо ти зайшов в кабінет, звичайно, може інколи потрібно почекати. Якщо в кабінеті є пацієнт, якому необхідне надання медичної допомоги за показами медичними, то, звичайно, вже люди, які чекають на довідку, на лікарське свідоцтво, повинні почекати, коли цей пацієнт вийде, йому нададуть медичну допомогу. І в більшості таких людей медична сестра завжди запрошує, тому що медичні працівники входять в стан людини і розуміють, що людина емоційно знаходиться в збудженому стані. І взагалі треба це розуміти, що це не є екстраординарна ситуація. Звичайно. Пані Лесю, пане Сергію, дякую вам за участь у програмі, дякую, що знайшли час, завітали. Тема складна, тема непроста, сумна, але, на жаль, потрібна. І, звичайно, до цього неможливо підготуватися ні психологічно, емоційно, в жодному разі. Але ось пам'ятати про ті речі, про які ми говорили, це важливо. Ми зичимо насамперед всім здоров'я, щоб такі випадки, звичайно, відтерміновувалися якомога надовше, але менше з тим, будемо інформувати, це потрібно знати, на жаль, таке життя. Гості нашої студії цього блоку, гостями були Леся Грицишин, начальник управління охорони здоров'я Дарницької РДА, також Сергій Шульженко, голова правління Європейської поліцейської асоціації в Україні. За лічені хвилини ми будемо говорити про таке, точніше, не за хвилини, це буде випуск новин. Після нього зустрічаємося. Мова про таке піде. Отже, що таке сімейні цінності та чи захищені вони державою? Вже скоро в розрахунках заводу буде новий рядок «Небаланс будинку». Тоді, окрім розрахунків за особистим лічильником, сплачувати доведеться за використану воду всього дому. Наскільки прозоро буде відбуватися розрахунок та який тариф буде за цю воду, про все це розкажемо вам зовсім скоро. Зараз випуск СТН, після чого повертаємося.